Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 15 жовтня орієнтовно складають. Особового складу – близько 64 700 осіб ліквідовано. Танків – 2524. Бойових броньованих машин – 5179. Артилерійських систем – 1582. РСЗВ – 365. Засоби ППО – 186. Літаків – 268. Гелікоптерів – 242. Автомобільної техніки та автоцистерн – 3951. Кораблі-катери – 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1210. Крилаті ракети – 316. Спеціальна техніка – 142. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!